Черговий годинний обстріл на індійсько-пакистанському кордоні, повідомляють тамтешні медіа. Військові Пакистану накрили з мінометів населені пункти в індійських штатах Джамму та на спірній території Кашміру. По той бік відповідали вогнем. Про втрати повідомлень немає. Збройна ескалація триває вже кілька днів, відколи Індія завдала авіаудару по підконтрольній Пакистану частині Кашміру, начебто, щоб ліквідувати табір бойовиків. Ісламабад збив 2 військові літаки Індії, одного пілота затримали. Нью-Делі вимагає повернути його.